Куди пішли? В сенсі, куди? Куди, кажу, без бахіл і в пальтах. Це для кого повісили? Якщо ви прийшли парить нам сковородки, йдіть з Богом. Шановна, ви взагалі з головою дружите? Ми народні депутати. О, а народні депутати. Колись до моєї тіті Галі прийшли такі депутати, винесли все, навіть друшляк і штопор. Миколаївна, Іванівна з урології дзвонила. Каже, до них депутати якісь з перевіркою прийшли. Старші вже на кровололі. Інспекція міських лікарень. Формат без попередження. За результатами перевірки буде ухвалене рішення про збільшення або навпаки зменшення фінансування. О, а що ж ви сразу не сказали? Може, чайку?